Режим припинення вогню від 2-ї години ночі. Ізраїль та Хамас домовилися про перемир'я. Європа визнає українські паспорти з вакцинації. За місяць вже можна літати до країн ЄС. Не помилка, а терористичний акт. Суд Канади про збиття літака МАУ в Ірані. Як 12-та, саме час поговорити про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 63% українців хочуть щепитися проти коронавірусу. Про це заявив Денис Шмигаль. Каже, такі дані квітневого опитування від ЮНІСЕФ. За словами прем'єр-міністра, план вакцинувати якнайбільше громадян до кінця року готові виконати. Очільник Кабміну стверджує, що Україна вже домовилась про постачання 34 мільйонів доз вакцин від різних виробників. Ще 8 мільйонів надійде за ініціативою COVAX. Усіх охочих обіцяють імунізувати безкоштовно. Загалом Україна отримає 21 мільйон доз препарату від Pfizer, 10 мільйонів Novavax, стільки ж від AstraZeneca і майже 2 мільйони Sinovac. Дякуємо народним депутатам за виділення достатньої кількості коштів, а саме 10 мільярдів гривень з державного бюджету. Є угода зі Світовим банком, окрім цього, на 90 мільйонів доларів США, з яких буде частина витрачена на закупівлю вакцин. Ще 50 мільйонів євро отримаємо від Європейського інвестиційного банку для того, аби провести вакцинацію в державі. Нагадаю, напередодні новопризначений очільник МОЗу Віктор Ляшко пообіцяв у парламенті, що за перші 100 днів на посаді вакцинує 5 мільйонів українців, а до кінця року – усіх охочих. У новообраного міністра інфраструктури Олександра Кубракова теж великі плани – спорудження доріг і реанімація «Укрзалізниці». І найбільше депутатської довіри до нового очільника економіки. Колишній голова податкової пообіцяв продовжити співпрацю з МВФ і вчасно виконувати державне оборонне замовлення. Майже 5 тисяч нових заражень ковідом виявлено в Україні за минулу добу. Одужало 13 тисяч людей, шпиталізували близько 2 тисяч хворих. Померли 202 пацієнти. Найбільше підтверджених випадків коронавірусу у столиці, а також у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Київській областях. Українські цифрові паспорти вакцинації розробляють у співпраці з командою, яка готувала європейський зразок. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина. Вона перебуває з триденним візитом у Брюсселі. За її словами, політичної домовленості про визнання українських довідок досягнуто. Так само узгоджені всі технічні моменти. Тож приблизно за місяць українці зможуть літати до країн ЄС. Було прийнято рішення щодо визнання вакцин з третіх країн. Це перемовини, які ми розпочали ще 2 місяці тому з дискусії з віцепрезиденткою Вєрою Юровою. У нас вже повністю готова IT-інфраструктура для того, щоб видавати сертифікати, які відповідають стандартам ЄС. І це рішення вже фактично відновлює можливість для повноцінного руху наших громадян в рамках Європейського Союзу. Люди, які тяжко хворіли на ковід після виписки з лікарні, часто мають проблеми з диханням. Єдина допомога – кисневий концентратор, який знімає задуху. Цей апарат тепер можна взяти додому безоплатно. Де і як отримати життєво важливий кисень? На прикладі Буковини дізнавався Іван Сірецький. Пан Микола перехворів на коронавірус. Каже, після недуги відчуває сильну задуху, крім того, у чоловіка слабке серце. Подолати постковідні симптоми найефективніше допомагає кисневий концентратор. Відтепер його можна безоплатно орендувати в сімейного лікаря і підтягти здоров'я вдома. Піддає бодрість, кислород, легше дихати. Дуже добре. Багато в нас тут і багато населення, багато случаїв таких. А як такого апарата нема, то дуже погано. Тоді немає чим людей, як сказати, спасати. Задуха і слабкість – це ті симптоми, які залишаються надовго. У багатьох пацієнтів місяцями не повертаються смак і нюх. У всіх залишаються хронічні захворювання, дуже важкі фібрози. Люди задихаються, хворіють, ну і сердечні хвороби. Нам дуже потрібні, звісно, концентратори, тому що без концентратора настоящий фіброз вилікувати майже неможливо. 400 таких апаратів придбали за субвенції з держбюджету. Амбулаторія в селищі Красноїльськ неподалік румунського кордону отримала 3 концентратори. Щоб під'єднати апарат, потрібно кілька хвилин.
все показано, навіть навіть я до інструкції не дійшов. Все зрозуміло, підключається, є масочка, є для дитини. Дуже удобно для хронічного хвора є носики. Лікарі кажуть, кисень згодиться не лише для лікування та реабілітації ковідних хворих. Цей концентратор також можна буде використовувати і при бронхіальній астмі, і при хронічних обструктивних захворюваннях легень, при серцевій недостатності. Безоплатна оренда кисневих концентраторів доступна по всій Україні. Щоб скористатися апаратом, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. За добу у світі заразилися ковідом понад 650 тисяч людей. Найбільше нових інфікувань в Індії – майже 260 тисяч. На другому і третьому місцях – Бразилія та Аргентина. В Європі лідером із захворюваності стала Франція. Понад 15 тисяч нових заражень. І там саме пом'якшили карантин. Відкрили крамниці, ресторани і кав'ярні. Загалом від початку епідемії у світі захворіли більше як 165 мільйонів 800 тисяч. З них майже 3,5 мільйони померли. У США планують збільшити експорт кількості доз протиковідних вакцин. У пріоритеті – Канада, Мексика та майже 10 країн Латинської Америки. Також перевагу у постачанні препаратів надаватимуть тим державам, де фіксуватимуть найбільші спалахи коронавірусу. Водночас у Білому домі остаточно не визначилися, куди ще доправлятимуть вакцину. Загальна кількість доз на експорт може сягнути 80 мільйонів. Генсек ООН привітав перемир'я між Ізраїлем і Хамасом у секторі Гази та висловив співчуття родинам жертв ескалації. Європейські авіакомпанії вже оголосили про відновлення рейсів до Ізраїлю, найближче заплановані вже на ці вихідні. Угода про припинення вогню почала діяти цієї ночі. Посередником у мирних переговорах став Єгипет. За півтора тижня ескалації в регіоні загинули щонайменше 244 людини. В Ізраїлі заявили, за цей час по його території з Гази випустили майже 4 тисячі ракет, із них більшість перехопила система протиповітряної оборони «Залізний купол». США пообіцяли допомогти Ізраїлю з її відновленням. Водночас американське видання CNN зазначило, президент США Джо Байден під час переговорів із Нетаньяху тиснув на нього з вимогою укласти перемир'я з Хамасом. Повідомляється, що Байден не приховував свого роздратування. Щойно я говорив із прем'єр-міністром Нетаньяго. Він подякував за систему «Залізний купол», яку наші країни розробляли разом, бо вони врятували життя ізраїльських громадян. Я зі свого боку запевнив, що США поповнять ракетами ізраїльський «Залізний купол» для забезпечення оборони та безпеки в майбутньому. На сході України ворог не припиняє обстрілів. Зранку вже два порушення режиму припинення вогню. Поблизу Пісків противник атакував з мінометів 82-го калібру та великокаліберних кулеметів, а у передмісті Водяного бив з гранатометів різних систем. Напередодні зафіксовано 10 ворожих обстрілів. Серед українських військових втрат немає. На позиціях наших захисників побував Руслан Сміщук. На горизонті окупований Первомайськ. Серед ярів та пагорбів зміяться окопи. Це передові армійські позиції біля Золотого. Нині в степу тиша. Однак це ненадовго, кажуть бійці. Провоцирують кожну ніч. А то буває, що і коли світло. З самого вечора і до раннього утра. І в частності завжди так. Тобто якогось там затиші дуже-дуже рідко. В основному така ситуація. Провоцируються стрілкове оружие, мінування. Режим тишини со стороны противника нарушался неоднократно. Применялись и 120-е, и шмель применялся, и птури применялись. Тобто міномети, керовані протитанкові комплекси і реактивний вогнемет. Ось одна з таких ракет із займистою речовиною прилетіла на позиції, але не спрацювала. Вояки тоді здивувалися, бо зазвичай цю зброю застосовують за інших умов. Это оружие в основном используется для выбивания противника из зданий и сооружений, а именно на открытой местности, ну, редко, чтобы его использовали. А ще періодично непокоять ворожі снайпери, а останнім часом і диверсанти-розвідники. Адже складна місцевість із густою рослинністю – ідеальні для них умови, тож пильнувати доводиться ретельно. Зеленка допомагає приховувати з позиції противника і намагання його наблизитися до нас, так як це ховає його присутність і наближення до нас. І нам дуже погано
видно його пересування. Бувало також, що підходили сильно і близько, тому як по зеленці нічого не видно, абсолютно нічого. І це якби, ну, немного обстановку чуть-чуть так накаляє. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Збиття літака МАУ в Ірані було терористичним актом. Таке ухвалили у Верховному суді канадської провінції Онтаріо. Там зазначили, ракетні атаки на український «Боїнг» провели навмисно. Суддя виніс рішення проти Ірану за цивільним позовом, поданим 4 родинами загиблих. Фактично, для родичів жертв катастрофи ухвала відкриває шлях до виплати компенсації Ірану. Нагадаю, торік, 8 січня, літак міжнародних авіаліній України здійснював рейс із Тегерана до Києва. Його збили 2 ракетами. На борту разом із екіпажем було 176 людей. Усі вони загинули. Серед них 11 українців і 57 канадців. У Сенаті США хочуть відновити санкції щодо «Північного потоку-2» для всіх учасників проєкту без винятку. Зокрема, проти компанії-оператора газогону та його генерального директора Матіаса Варніга. Новий законопроєкт внесли представники Республіканської партії. Вони назвали дії адміністрації Байдена хибними та закликали негайно зупинити спорудження російського газогону. Нагадаю, раніше Держдеп Сполучених Штатів скасував обмеження проти компанії, яка прокладає трубу. В адміністрації Байдена пояснили такі дії, цитую, «інтересами національної безпеки США». 2 людей загинули і 1 чоловік травмований у ДТП із лісовозом на Прикарпатті. Аварія сталася пізно ввечері в Калузькому районі. Завантажений деревиною КАМАЗ перекинувся з мосту в річку Свіча з висоти 6 метрів. У рятувальній операції взяли участь 10 працівників ДСНС і 2 одиниці спецтехніки. Потерпілого вирізали з кабіни авто і передали лікарям. Що спричинило ДТП, наразі з'ясовують. Загроза теракту в одній з київських шкіл. Кіберполіція викрила інтернет-переписку в чаті із закликами до розстрілу учнів. Навчальний заклад взяли під посилену охорону. Чи справді була небезпека, з'ясовувала Олена Логінова. Це київська школа 250. Саме їй підлітки погрожували терактом. Днями кіберполіція виявила груповий чат із загрозливими дописами. Завтра школа номер 250 міста Києва запам'ятає цей день назавжди. А далі фото рушниця ІЖ-81. Правоохоронці зреагували миттєво. Один із учасників чату обговорював те, що він планує вчинити теракт за аналогією того, що мав місце в Казані Російської Федерації. До школи направили посилену охорону. Адміністрація каже, для них це справжній шок. Жодного разу ми не чули про те, що наші учні якимось чином беруть участь в таких от спільнотах, ведуть якісь переписки. Не могли прийти до тями і батьки. Кажуть, хвилювалися за дітей. А до школи відпустили тільки, коли побачили посилений наряд поліції. Тут було дуже багато міліціонерів. Вони були і в штатському, і в бронежилетах, і просто в формі. Мені до першої години було якось не по собі. Я розуміла, що держава захищає, держава бачить, що кіберполіція працює, слава Богу, що нагнали стільки людей. Але до першої години було так, ну, моторошно трохи. Я хотіла дитину забрати. Мені дуже страшно було, звісно, після всіх подій, які відбуваються в інших школах, в інших країнах, да, ми чуємо, ми бачимо, знаємо. Страшно. Хочеться, щоб більше було охорони, щоб більше були пильні батьки до своїх дітей, тих самих вже підлітків, які, де вони проводять час, чим вони займаються, соцсеті. Це все звідти. Правоохоронці встановили, погрози були недолугим жартом. Особу жартівника вже встановлено. Це 15-річний хлопець, учень іншої школи. До цієї особи прийшли в помешкання зазначеної особи, було проведено обшук. Сама особа повідомила про те, що він зазначене повідомлення розмістив виключно заради жарту. Інша особа, яка на даний час встановлюється, розмістила фотозображення рушниці, яку начебто він викрав у свого батька. Із батьками провели профілактичну бесіду. А от щодо покарання жартівників – юридична колізія. Кримінальне покарання за вчинення зазначених дій їм не загрожує, оскільки вони спілкувалися між собою і все це носило характер жарту. Вони не здійснювали неправдиве повідомлення про вчинення злочину, правоохоронців не викликали. Правоохоронці все ж відкрили кримінальне провадження за фактом імовірного незаконного використання зброї. Олена Логінова, Василь Синіцин, телеканал «Інтер».
Під Києвом затримали трьох учасників злочинного угруповання, які грабували та катували людей. Зі зброєю в руках вони пробиралися в приватні будинки та офіси, зв'язували і мордували людей, зокрема розпеченою праскою, і вимагали гроші. Бандити орудували на Львівщині, Закарпатті та Харківщині. Загальна сума награбованого – понад 200 тисяч доларів. Суд за посаду. У Луцьку триває тяганина щодо звільнення директора Волинської обласної дитячої лікарні. Посади він позбувся торік у серпні, а вже в грудні виграв суд. Той зобов'язав повернути медика на роботу, але лікар досі не може стати до праці. Чому? В матеріалі моїх колег. Екс-очільник Волинської обласної дитячої лікарні Сергій Ляшенко ще торік у серпні позбувся посади. Медик упевнений, звільнили його незаконно. Це вже він довів у Луцькому міськрайонному суді. Той ще у грудні постановив поновити лікаря на посаді. Та замість працювати, чоловік і досі ходить по судах. Ну, якщо перше рішення суду було 18 грудня, я вже міг би працювати з 18 грудня по сьогоднішній день. Мені не дають працювати. Рішення про поновлення на роботі вже двічі оскаржив власник медзакладу Волинська обласна рада. І обидва рази у Волинському апеляційному суді. Вони вдались до такого, як я вважаю, процесуального трюку. Подали повторну апеляцію. І найдивніше це те, що апеляційний суд відкрив по ній провадження. Вони строк давно пропустили. І суд той самий, і та сама судова зала, і навіть колегія суддів та сама, що ухвалювали рішення про закриття апеляційної скарги наприкінці березня. От лише адвокати відповідача змінилися. Ми подали повторну апеляційну скаргу, і суд задовільнив наше клопотання, визнав поважними причини пропуску. Відкрив апеляційне провадження. Представники облради вкотре хочуть скасувати рішення суду про поновлення Ляшенка на роботі. Б'ють на те, що вже такої посади не існує, бо дитячу лікарню за цей час реорганізували і приєднали до перинатального центру. Я до сих пор не знаю, за що я звільнений. Одне єдине пояснення, що я і мій колектив, більше 860 чоловік, зібрали підписи і виступили проти цього рішення обласної ради про об'єднання. Це була банальна помста. Одноосібним розпорядженням голови облради Ляшенка звільнили за буцімто одноразове порушення трудової дисципліни дворічної давнини. Та як саме, представниця чиновників пояснити не змогла. А яким чином потерпіла Волинська обласна рада була в тому кримінальному провадженні? Не була потерпіла. Що? Наскільки мені відомо, не була потерпіла. Добре, хто тоді подавав заяву на вчинення кримінального правопорушення? Мені та справа не відома. Доки тривають суди, обласні посадовці не квапляться поновлювати Ляшенка на роботі. Як із ним розраховуватися? Обласна рада двічі оштрафована. Зареєстрована кримінальна справа. Суд тривав понад 6 годин, але і цього разу жодного рішення Феміда не ухвалила. У справі оголосили перерву до 3 червня. За цей час судді рекомендували учасникам процесу укласти мирову угоду. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Луцьк. У Чорному морі на території окупованого Криму волонтери виявили кладовище вбитих дельфінів із прив'язаним до хвостів камінням. На думку активістів, це справа рук рибалок, в сітках яких загинули морські мешканці. За підрахунками фахівців, через такі дії біля Кримського півострова від 2015 року померло понад 1000 дельфінів. Циклон Тауктая на заході Індії забрав життя вже понад сотні людей. Ще десятки осіб вважаються зниклими безвісти. Циклон назвали найпотужнішим в країні за останні 20 років. Сильний вітер і зливи повалили дерева, пошкодили лінії електропередач. Чимало будівель зруйновані чи у воді. Оселі сотні тисяч місцевих жителів стали непридатними для життя. Через це їх евакуювали до тимчасових притулків. Індійська влада повідомила про закриття портів, литовищ і деяких автомагістралей. Бейсбол, карате, скейтбординг і серфінг додали у перелік олімпійських видів спорту. Усе, щоб залучити більше молоді до занять. Як готуються до ігор у Токіо серфінгісти, розкаже Вікторія Парфенюк. Олімпійські ігри 2020 відтепер теж на хвилі. Цьогоріч до програми доєднали кілька нових видів спорту. Серед них – серфінг. 20 жінок і стільки ж чоловіків підкорюватимуть хвилі, змагаючись за олімпійське золото. Ігри відбудуться вже за 2 місяці неподалік Токіо.
Ці Олімпійські ігри будуть веселими. Увесь світ спостерігатиме за нами. Це досить визначна подія у світі спорту. Я дуже радий, що беру участь. Хоча ці змагання будуть не з легких, адже хвилі в Японії замалі. Проте, якщо ти хочеш бути найкращим, то мусиш змагатися з будь-яких умов. Змагання із серфінгу триватимуть 8 днів на пляжі Цурігасакі. І хоча хвилі там 1,5 метра заввишки, деякі спортсмени занепокоєні. Мовляв, погодні умови можуть зіпсувати виступ. В океані не усіх рівні шанси, тому потрібні штучні хвилі. Тоді спортсмени будуть в однакових умовах і їх оцінюватимуть суто за майстерність. Та на цих іграх штучних хвиль не буде. Оскільки серфінг у змаганнях уперше, то й підготовка до нього – суцільний експеримент. Проте досвідчені спортсмени за хвилі не переймаються. Кажуть, усе залежить від умінь. Очевидно, це буде лише технічний серфінг на малих хвилях. Я наполегливо працювала саме над технікою і дуже пишаюся тим, що вмію робити це саме за несприятливих погодних умов. Ось тут моє австралійське походження і стане в пригоді, тому сподіваюсь, зможу викластися наповну. А на серферів, які потраплять на Олімпійські ігри 2024 року, чекає зовсім інший виклик. Змагання прийматиме Франція. І програма із серфінгу відбуватиметься на пляжах острова Таїті. Місці, яке вважають одним із найгарніших і водночас найнебезпечніших для серфінгу. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. На Миколаївщині розквітло поле диких орхідей, найбільше в Європі. Розташоване воно на Кінбурзькому півострові. Квітів тут мільйони, різнобарвним килимом вкриті 60 гектарів. Зазвичай з'являються вони на початку травня, втім цього року через холодну затяжну весну цвітіння забарилося. Милуватися орхідеями можна безоплатно, а от рвати чи копати співробітники парку не радять. В іншому місці вони не ростимуть. Усі 5 видів тамтешніх орхідей занесені до Червоної книги. Вони симбіотичні рослини, вони мусять, коли потрапляє насіння у ґрунт, вони мусять, коли проростають, мусять знайти видоспецифічний міцелій гриба, вступити з ним в симбіоз, потім довго розвиваються, зацвітають там десь на 10-15 році. Тобто, розумієте, дуже складна біологія. Сорочки, взуття та багато інших речей – і все з конопель. У Житомирі майстер відроджує старе ремесло. Як йому це вдається, бачив Кирило Воронко. Олег виготовляє вироби з конопель уже майже 15 років. Каже, наші пращури вживали їх у їжу, ткали сукно, шили взуття та навіть робили ліки. Згодом властивості універсальної рослини призабули. Під час голодомору, таких скрутних часів, саме виживали завдяки коноплям. Моя бабуся і по батьковій лінії мої предки, вони займалися вирощуванням конопель. Тож Олег вирішив відродити давнє ремесло. З конопель майстер шиє здебільшого взуття та одяг. Усі матеріали для своїх виробів бере у фермерів, які вирощують технічні коноплі. Ось із такої цупкої деревини ми можемо виготовити дуже м'якеньке, пухке волокно. Із тієї ж сировини пряде нитки та тче полотно. Загалом усі вироби зі свіжої сировини. Утім, майстер використовує ось такі старі домоткані полотна. Вони м'якші і міцніші. Старі полотна знаходить у селах в різних куточках країни та виготовляє з них ось таке ековзуття. Ось такі чудові черевички в етностилі. Їм лишилось тільки підбори поставити, і вони готові. Втім, неважливо, стара сировина чи нова, антисептичні та лікувальні властивості мають усі вироби. В таких усілках цілий день можна ходити. Я відчуваю від цього прилив сили. Вона як батарейка дає енергію. І почувши те, що науковці справді роблять батарейки на основі коноплі, я в цьому все вірю, тому що так і є. За словами майстра, щороку прихильників екоодягу стає дедалі більше. Одного разу придбавши конопляні черевики чи сорочку, люди купують ще. Втім, Олег на виробництві одягу не зупинився. Уже 2 роки поспіль експериментує з виготовленням різних смаколиків. Це халва. Я її виробляю з лущеного насіння, додаю конопляного меду, а також трішки гарбузового насіння. Давайте спробуємо. Воно дуже солодке. Конопляний мед. Вау.
У планах Олега перетворити майстерню на конопляну хатину. Завітавши в неї, гості зможуть побачити весь процес виготовлення речей та скуштувати ласощі. Для цього, каже біодизайнер, треба трохи добудувати майстерню. Знову ж таки, з конопляних матеріалів. Кирило Воронко, Сергій М'ясоєдов, новини телеканалу Інтер. І на цьому в мене все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Я дякую, що ви з нами і бажаю вам гарного дня.